Міська рада безсила в боротьбі з користувачами електросамокатів, які перетворили трасу здоров'я на гоночний трек. Такого висновку чиновники мерії дійшли під час апаратної наради міськради. За їхніми словами, чинне законодавство не дозволяє ефективно боротися з любителями швидкості на узбережжі. На сегодня в правовом плане тот закон, который существует, практически исключает возможность эффективного влияния полиции или тем более органов местного самоуправления в правовом плане как-то с этим бороться. У середу чиновники проведуть нараду з власниками бізнесу, який надає відпочивальникам в оренду самокати, і спробують відпрацювати єдині правила. Одна із пропозицій – обмеження швидкості електротранспорту на трасі здоров'я шляхом встановлення відповідного програмного забезпечення. Проте чи погодяться на неї підприємці – невідомо. Нагадаємо, 11 травня на трасі здоров'я зіштовхнулися два електросамокати. Внаслідок аварії 21-річний хлопець проломив череп. Йому довелося встановити металеву пластину.